Ніби друзі добрались. Будемо вечерять без світа. А що робити? Уже я жрать хочу і звініть, і їсти хочу. А свята немає. Без світа, да. Мукбанк без світа. Ну що робити? Ой, який світ, бачите? О, щось нахмарилось ще. О, так. Ну що, видно, що я буду вечерять? Мінералка. Салат. Видно? Я надіюся. Салат нічого дій. Саме головне салат. О, красава. Закуска вищої категорії. Вода. Ой. Картошка. Ну що, поїхали. І знову чесниковий. Видно? До картошки, це глянь. О, вода. Диви. Отак. О, видно? Щоб видно було. Отак ідемо. Бачите, що? Без світа. Виключили світ. Ні, включили. Так. Ви вирвалися. Прямо за нами, дивіться. Давайте, смачно. О, как. Перемозана. Лавочки пусти. А, я м'ясо достав, добре. Зараз м'ясо достав. Що ще? А, ще хліб. Хліб добре достав. Бачиш? Хліб всьому голова. А де хліб? А, вот. Я в холодильнике держу хліб. Люблю другий. В холодильнику. Бородинск, я ж. Нема своей ВТБ. Та не, ВТБ есть. У меня вроде же есть дома. Я думаю, зачем купить? Ні, ВТБ всегда є, там генератор роботи на мене. Перемоза нам, дивіться. Красота. Чеснок треба було поменьше. А уже чеснок ядрёный. Я вам показываю, что я купил. А соус там? Ось такі діла. Бачите? Нема. Це буде керівна обв'язка з їхніх людей перемогу. Обв'язка. Герой не вмирає, герой не вмирає. Слава Україні. Так. Та
після роботи. Так. Бородинський. Може, Бєшко переможе. Слава за силу. Дякую за силу, що я вечерю. Дякую за силу. А, мясо, вот мясо. Диви, красное. Говядина белая была, а у меня красное. Красное мясо. Красное мясо. Як тушенка. Тушенка отдыхает. Не настоящая. Я ж приправ сюди накидав. Помните? А, вот. Ще секрету ніякого немає. Всі і так знають, як робити тушу. Я вже ждав, написали, що 20:00. Нема світу. Сонце заходить. Красне. А московський уровень у нас ще нам. М'ясо зварилось, нічого не було. 4,5 часу. Все часу почалось варити, вже приправлено. І пол-шестого. Скільки це часу? Красота. Може, дощ начнеться. Температура, звісно. В тіні. Привкус непонятный. До якого часу он буде? Два, двадцять, дванадцять, двадцять чотири. Що два, двадцять? Ну, 20-го, 12-24-го, ще год.
Надо было чесночок и все. И масло. Не все дела. Дякую всім, хто дивився. Хто дивився, бажаю здоров'я. Міцного здоров'я. Хто мене дивиться? Новости не очень радужные. Не хочу радужные. Это каким надо быть человеком, чтобы ракету выпустить и довольным сидеть? Я не знаю. Не догоняю. С ума сойти. Ми переможемо, не люди, по-любому. Батюка це не взяв. Я ж проверку прохожу. Не можу матюкатися. Я ще сигналы пипи давать не могу. Я, може, я могу, аппарат, може, я позволяю, ну. У хозяина не знаю, як нажимаю. Я могу только, що Російська Федерація пипи. І так далі. Я думаю, так буде понятно. І без пікання. Перемога за нами, Україна. Україна не переможе. Що ж, картошка, ой, помідор. Скоро буду при свічах. Свічі купити тільки. Свічей так і не купив. Павербанки дорогі. А за станцією мовчу. Лайкозов хоч накидати, любите вас. Ставьте лайк, подписывайтесь. Друзьям рекомендуйте. Мало. Мало купую, да? Ну, вот так и дело.
Якби б я тут поставив, все одно шкафчика б не видно було. Робочий. Зато природу видно. Видно, ні? А, все. Почти. Почти. Так, салат на обід є? Це на роботу. На обід, на обід. Ну що, картошка, картошку в судочок положить і все. Картошка. Кастрюля почти чиста. Бачите? Почти чиста. Що вам ще розказав? Так. Все є, все нормально. Ну почти. М'ясо, говяже, сочи. Всім за компанію дякую. Цілую, люблю, до побачення. Люблю. Це буде Україна. Героям слава. Героям миру. Тихої ночі всі. До побачення, любі.